Так, ну що ж. Мабуть, останнє, що я вам розкажу про кільця, але від цього не менш важливо, ніж усе інше. До речі, ви помітили? У футболістів вихідний. Так от, однією з дуже важливих характеристик кільця є штука, яка неочікувано називається характеристика кільця. Вона в якомусь сенсі узагальнює поняття порядку, яке ми вводили для групи. Але це не тотожні терміни, навіть не аналогії. Тобто це трішки інша штука. Давайте одразу зазначення, щоб було зрозуміло, про що я говорю. Так, значить, нехай обстріляю це якесь кільце. Тобто довільне кільце без жодних уточнень там, про його структуру всередині. А якщо у нас існує таке число, що ви от, додаєте елемент кільця сам на себе стільки разів, скільки це число, і одержуєте 0, якщо існує таке натуральне число n, що для будь-якого елементу r n помножити на r дорівнює 0. І тут я окремо напишу, що n помножити на r – це r плюс r плюс плюс r n разів. Це степінь. Степінь в адитивній формі запису. Так? N – це обов'язкове число. От. R – у нас в нашому випадку елемент P. Так от, якщо таке число існує, можливо, воно існує не одне. От. І тоді... Це і від Петра, до речі, підхопив. От нього, якщо тоді, це штатна граматична конструкція. Тобто, якщо таке число існує, то характеристикою кільця ми будемо називати найменше додатнє число з такою властивістю. Так. Тобто, позначається характеристика як char від r. От. І це буде мінімальне серед усіх таких чисел r, що для будь-якого елементу r, nr дорівнює 0. Якщо ж такого числа не існує, то ми покладаємо характеристику кільця нулем. Це відрізняє, в першу чергу, характеристику від порядку. Да? Порядок в такому випадку був нескінченністю. От. От. Ну, одразу приклади. Якщо ви розглядаєте, скажімо, кільце цілих чисел, це кільце дійсних чисел, то це кільце характеристики 0. Ну і насправді, там, кільце Q у раціональних чисел теж характеристика 0. Чому? Ну, тому що беремо одиничку, вона належить усім цим кільцям, і додаємо її саму до собі до нескінченності, і ви ніколи не одержите нуля. Так. Це буде n, і це точно не 0. Так. Тобто у вас всередині кільця є елемент, який не можна додаванням до самого себе, тобто степінь якого ніколи не дорівнює нулю. Це означає, що такого із числа, як тут написано, не існує, значить у вас характеристика автоматично нуля. З іншого боку, якщо розглянути кільце лишків Zn, то якраз його характеристика буде дорівнювати m. Чому? З одного боку, у вас a плюс a плюс a n разів
це дорівнює NA. І це якраз буде дорівнювати нулю за мозолом N. Тобто берете будь-який елемент, ну будь-який лишок за модулом, множите його на n, одержуєте 0. Да? Ну, очевидно. От. Але знову, якщо взяти одиницю і додати її саму до себе не n разів, а менше, так, тобто 1 плюс 1 плюс 1 і взяти там якусь k разів dk менше, ніж n, то ви одержуєте число k, яке точно не співпадає з нулем за модулом n. Тому що воно строго менше, ніж n, і воно натуральне, тобто не дорівнює нулю. Тобто меншого числа, ніж n, в цьому кільці не існує, яке будь-який елемент могло занулити. А n занулює все підряд. Тому характеристика кільця лишків за модулом n, ну, точнісінько співпадає з n. Ну і далі буде просто декілька тверджень, які уточнюють наше розуміння характеристики в залежності від того, якими властивостями володіє кільце. В першу чергу, зверніть увагу, що і в цьому прикладі, і в цьому прикладі це не просто кільце, а кільце з одиницею. Наявність одиниці одразу дозволяє встановити характеристику. Це буде її адитивний порядок. Але ми це сформулюємо в вигляді певного твердження, тому що насправді тут справа ще цікавіше. Тобто нехай у нас R – це якесь кільце з одиниці. Я буду зараз позначати одиницю кільця не як один, а як є, тому що в нас є числа, як скаляри. І щоб не було плутанини, я буду от елемент кільця 1 позначати як є, ну як нейтральний елемент замноження традиційно. Бо я вчора, коли це виписував, сам двічі переписував, тому що там одиничка як число, а там одиничка як елемент кільця. От, заплутатись легко. Так от, через UR позначимо під кільце, яке складається з кратних одиниць. Тобто це множина усіх елементів виду NE для усіх цілих N. Ну, адитивна орбіта нейтрального елементу. Так, додаєте одиничку саму до себе стільки разів, скільки можете. Якщо це від'ємний степінь, від одинички переходите до мінус одинички і додаєте її саму до себе скільки можете. Якщо N дорівнює нулю, то це буде нуль. Так, елемент нейтральне задоволення. Так от. У нас це у R. Це буде не просто множина. Це буде прям цілий під кільце. Це не просто підкільце, а це мінімальне, нетривіальне підкільце. Тобто воно буде підмноженою будь-якого іншого підкільця R. Ну, окрім друге. Характеристики кільця. Кільця R. Буде дорівнювати. Ну, власне, потужності цього кільця OR, якщо воно скінченне. А це фактично адитивний порядок одинички. Нулю, якщо у R не скінчено. І третє,
Да, є. Значить, якщо характеристика кільця скінченна, ну, відповідно, кільце УР теж скінченне, то воно обов'язково ізоморфно з там. Це дивовижне твердження. Я залишив вам на самостійне доведення. Але зараз якось, поки в мене буде сохнути ця частина дошки, я дам вам показати. Перше твердження випливає з того, що одиниця буде належати будь-якому підкільцю R. Ну, не може не належати, так? Власне. І відповідно, всі кратні одиниці, оскільки підкільця замкнені за обома операціями, ну, значить, будуть теж належати от, ваша R. Третє твердження випливає з того, що ну, у R, воно ось так виглядає, ну, побудуйте ізоморфізм у вигляді елементу NE з пістолета число N. Власне, його це номер кратності. От. І доведіть після цього, що, власне, тут буде виконуватись ізоморфність. Тобто, що таке відображення буде зберігати і додавання елементів, і множення елементів. От. І, ну, єдине, що тут n, і тут n – це різні n. Тут краще замість n якесь інше число. От. А от як друге доводиться, я вам не скажу, а ви дивіться, як я доводжу наступні теореми. Техніка абсолютно така сама. От. Ну, я кожного разу, коли обираю, що я доводжу сам, а що залишаю вам в якості лекційних прав, я намагаюся робити так, щоб те, що поскладніше я доводив, а те, що простіше, ви самі могли довести. І отут так виходить, що краще наступні теореми сам доведу. От. А ось цю штуку, вона проста насправді, от, що ви самі сіли і доводили. Значить, дивіться, це ми тільки одиницю включили в R. Давайте ще зробимо з R щось. Нехай R ще буде скінченним кільцем з одиницею. Так. Значить, якщо R скінченне кільце з одиницею, яку я також буду позначати є, то його характеристика не нульова. Тобто для скінченного кільця завжди є такий скалярний множник, який будь-який елемент перетворює на нуль. Ось. Доведення. Ну, нехай у вас R це буде кільце потужності K. Чому К не знаю, не буде К. От. І розглянемо орбіту нейтрального елемента за додаванням. Да? Тобто розглянемо послідовність Є, 2Є, 3Є, К є, К плюс 1 є. Насправді можу і далі розглядати, але мені цього вже достатньо. Чому? Тому що у вас елементів у кільці К штук, а в цій послідовності К плюс 1. Значить, за принципом Діріхле, серед ось цих k плюс одного елементу обов'язково є два однакових. Так. У вас існують такі числа у і в інтервалі від одиниці до k плюс 1, що у є співпадає з в. Але ж тоді u мінус v помножити на є дорівнює нулю. Згодні? От. І тоді
Тоді що? Давайте я це число як дублеве позначу, да? Щоб якось його позначити. Тоді беремо якийсь інший елемент кільця. Чому буде дорівнювати W помножити на R? Ну, я нагадаю ще раз, що це буде R плюс R плюс R. W разів. Кожна R можна записати як є помножити на R, тому що є це одиниця. Так? То це буде R. Є R плюс є R плюс є R W разів. Тепер я звідси можу R винести. І буде у вас тут E плюс E W разів. Тобто це буде R. Ой, фіг не пишу, вибачте. Не всі кільця комутативні. Пам'ятаємо про це. Значить, це буде елемент W E, який множиться на R, але W E це 0. І от тепер ми чесно кажемо, що це 0. Тобто для будь-якого елементу кільця R, якщо ви його помножите на число W, ви одержуєте 0. Значить, у нас існує таке число, яке занулює усі елементи кільця. Значить, за означенням, в цьому випадку характеристика буде не нульовою. Не обов'язково це буде W. Це може бути якесь кратне W. Кратне дільник. Якийсь дільник W. Звідси, значить, за означенням характеристики кільця не дорівнює 0. Ось. От. Значить, тобто, що ми фактично довели? Що якщо у вас є скінченне кільце з одиницею, його характеристика обов'язково не нульова. Чи справедливе обернене твердження? Ні, не справедливе. Тобто, якщо у вас є кільце з ненульовою характеристикою, це не означає, що воно скінченне, навіть якщо там всередині є одиниця. Якщо ми розглянути кільце поліномів, у яких коефіцієнт є лишками за модулем, ми це кільце позначали як Zn від x. Тобто кільце поліномів, поліномів нескінченна кількість, тому що степінь поліному може до нескінченності рости, але всі коефіцієнти є лишками за модулем. Так? Значить, це кільце нескінченне, але його характеристика вона фактично буде дорівнювати характеристиці коефіцієнтів. Тобто це за те. Тому що якщо у вас усі коефіцієнти це лишки за модулом n, ви множите поліном на n, всі коефіцієнти множаться на n і перетворюються у 0. Так? Тому з того, що у вас характеристика не дорівнює нулю, ну, ми не бачимо, що у вас обов'язково буде скінченне кільце. От. А от те, що якщо у вас кільце характеристики 0, ну це майже напевно, та не майже напевно, це гарантовано не скінченне кільце. Тобто кільце цілих чисел, кільце дійсних чисел, кільце комплексних чисел, це все кільце характеристики 0. Так. Давайте ще одне твердження доведемо. Значить, ми розглядали кільце з одиницею, скінченні кільце з одиницею. Давайте тепер області цілісності розглянемо. Але знову таки в більш загальному випадку. О, так, я спробую сюди рухатись. Чи швидше за все не вийде. Значить, якщо R це кільце з одиницею та без дільників нуля,
характеристика такого кільця буде або нуль, або просте число. Ну, давайте ми це так напишемо. Бездільників нуля і його характеристика не дорівнює нулю, то ось ця характеристика – це просте число. Знову плацдарм підготуємо. Чому те, що я написав, не є областю цілісності? Тому що область цілісності ще комутативна. А тут – ні. Тобто це більш загальна структура. Так, ну давайте доводити. Ну, припустимо, що це неправда. Припустимо, що характеристика нашого кільця – це якесь складене число. Відповідно, числа У і В навіть одиниці Д не включно. А тоді візьмемо нейтральний елемент одиницю. Так? Якщо помножити його на N, то В теж нуль. Так? Відповідно, я можу записати, що це буде УВ помножити на Е. От. Ну, я думаю, що не так складно для вас побачити, що УВ одиничок – це перший В одиничок, потім другий В одиничок, потім третій В одиничок, так? Тобто це буде У помножити на Е, помножене на В помножене на Е. Тобто сума У одиничок помножити на суму В одиничок, перемножуєте, одержуєте суму УВ одиничок. Так? Значить, виходить, що 0 є добутком двох елементів кільця. Але кільце без дільників нуля. І тоді у вас або УЄ дорівнює нулю, або ВЄ дорівнює нулю. Я пишу або-або, тому що воно обидва може дорівнювати нулю. Але нам важливо, що одне з них точно дорівнює нулю. Нехай перше. Яка різниця? А тоді я користуюсь доведенням попередньої теореми. Так, якщо у вас є дорівнює нулю, значить ви У множите на будь-який елемент вашого кільця і одержуєте нуль. Звідси випливає, що для будь-якого елементу кільця УР дорівнює нулю. Дивись попередню теорему. Ми там це от, власне, буквально розписали по кроках. А це означає, що існує число, яке менше m і яке занулює всі елементи кільця. Але за означенням характеристика – це найменше додатнє число такого виду. Значить, виходить, що У строго менше n, яке, власне, дорівнює характеристику. І у не нуль, тому що воно більше одиниці. Так? Так. Маємо протиріччя за значенням характеристики. От. І це завершує доведення теореми. Тобто, ще раз дивіться, якщо характеристика складена, то один з цих множників обов'язково занулює нейтральний елемент. Бо у вас немає дільників нуля, відповідно. От. А якщо він занулює нейтральний елемент, він занулює абсолютно всі інші елементи, тому що всі інші елементи – це вони ж помноження на нейтральний. Так?
От. І тоді виходить, що у вас є число, яке менше мінімального, яке занулює всі елементи. Маємо суперечність, а це означає, що не існує у вас такого розкладу. От і все. От. Ну і, власне, з цієї теореми одразу наслідки починаються. Да? Ну, ми довели для кільця з одиницею та бездільників нуля, а попередня теорема, яку я щойно витер, щоб ви не здогадалися, да, там було скінченне кільце з одиницею. Значить, давайте комбінувати. Да? Область цілісності, да, це комутативне, не скінченне, да, комутативне кільце з одиницею бездільників нуля. Тоді її характеристика буде або нулем, або простим числом. Так? Якщо це скінченна область цілісності, то воно буде просто просте число. А скінченна область цілісності – це поле. Так? От. Якщо R – це область цілісності, або поле, я нагадаю, що взагалі кажучи, область цілісності і поле це різні структури, вони співпадають, якщо множина носій скінченна. Так? От. Але у вас існують нескінченні області цілісності, наприклад, кільце Z, і нескінченні поля, наприклад, поле R дійсних чисел. Так? Але які при цьому це різні структури. Так от, якщо R область цілісності або поле, то характеристика цього кільця 0 або просте число. Якщо R – це скінченна область цілісності, ну або якщо те саме скінченне поле, то його характеристика це точнісінько просте число. От. Ну і це насправді дуже суттєва характеризація усіх, ну, в першу чергу, поля нас цікавить, так? От. Тому що ми показуємо, що характеристика скінченного поля це тільки просте число і більше нічого. Так? І фактично, дві теореми назад ми показали, що в такому випадку характеристика це адитивний порядок одинички. От. І от далі, коли ви будете досліджувати структуру полів, то ви бачите, що всередині кожного поля є так зване просте підполе, от, яке якраз утворюється одиничкою. От, оце наше кільце QR, яке було, це от, оце буде просте підполе. І з нього вибудовуються, власне, всі великі поля. От. Там це просте підполе виступало як множина коефіцієнтів у полінок. От, а поліноми задають всі інші елементи поля. Коротше, там, знову таки, відкривається портал, і сяюче знання падає на вас, от, приголомшуючи. От. Але без цієї теореми, ну, це фактично наслідок з наслідку з наслідку, так, ми б не могли спиратись на властивості простих чисел. Тому що важливо, що у вас ці базові поля, вони прості. Що там немає дільників нуля всередині, так? От, що оці, ці, всі ці штуки виявляються пов'язаними між собою. А я поки сформулюю одну з улюблених теорем усіх студентів. Ми її насправді вже формулювали. Але ми її формулювали для модулярного кільця, тобто для лишків за модулом P. От. А тут тепер в загальну конструкцію. Значить, якщо у вас є поле простої характеристики, ну не поле, кільце простої характеристики, так? Для довільних елементів А і Б нашого кільця, якщо ви візьмете А плюс Б
степені P в степені N. Так, я щось зробив насправді. R ще комутативно повинно бути, здається. Так. Насправді вона формулюється для власне цілісності для полів, а це комутативні структури. Так от, якщо візьмете А плюс Б в степені Б в степені Н, то це все одно, що А в степені Б в степені Н плюс Б в степені Б в степені. От. Дуже просто. От. А чому? А тому що, ну, на чому ґрунтувався біном дедурників у кінці лишків, да? Тобто за модулом П, що у вас биноміальний коефіцієнт С П по К дорівнює нулю за модулом П. Так от, ну він, власне, і тут буде ділитись на П і, відповідно, перетворюватись на кратну характеристику. І, відповідно, занулювати будь-який елемент кільця. Тобто, доведення ідентичне, просто з уточненнями, що там не числа будуть, не лишки, а от саме елементи кільця. І все. От. Але приємно. Особливо для важливих для нас полів характеристики 2, де все працює з бітовими векторами. От, там характеристика дорівнює двійці, і там А плюс Б в квадраті дорівнює А квадрат плюс Б квадрат. От, все як ми любимо. От. Так. Ну і на цьому шкрябання по поверхні теорії кілець завершується. Наступного разу буде остання лекція вже. Да. Вона і так зайва виходить, бо не 6 лекцій, а буде 7. От. А вона буде про прищітки, про ще одну алгебраїчну структуру з двома операціями, яка насправді дуже важлива, особливо зараз. Але про це я вам розповім наступного разу.